Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчика житлового комплексу «Окленд» за липень від корпорації нерухомості «Ріел». Житловий комплекс «Окленд» – це кілька спортивних зон, дитячі майданчики, озеленення, підземний паркінг, оснащений зарядними пристроями для електромобілів. Для додаткової безпеки та комфорту буде організована охорона території та цілодобове відеоспостереження. Перша і друга черги введені в експлуатацію минулого року. Комплекс жваво обживається своїми щасливими мешканцями. Більше про житловий комплекс «Окленд» на нашому сайті. А тепер про новини з будівництва. В першому будинку третьої черги моноліт і кладка стін готові повністю. Завершені роботи з облаштування гідроізоляції цоколя. Покрівля облаштована на 98%. Закінчують влаштовувати ліфти. Монтаж вікон і балконних дверей виконано на 98%. Внутрішні інженерні мережі, водопостачання, каналізації, опалення, електромережі виконані на 87%. Наполовину влаштовані радіатори в квартирах. У квартирах, місцях загального користування, у підвалі та на першому поверсі фіналізують стяжку. Триває оздоблення місць загального користування та сходових маршів. Монтаж квартирних дверей виконано на 95%, технічних дверей – на 70%. Розпочали монтаж лючків щитових та клапанів димовидалення. Проводяться роботи з влаштування інженерних мереж у підвалі. Влаштування зовнішніх мереж водопостачання та каналізації виконано на 94%. Паралельно влаштовуються роботи в паркінгу номер 1. Система пожежогасіння готова на 82%. Система оповіщення влаштована наполовину. Почали влаштовувати мережі водопостачання та каналізації. На чверть влаштували електроосвітлення. Розпочали облаштування лотків для водовідведення першого поверху. Паркінг номер 2. Всі будівельні та оздоблювальні роботи завершено. Готуємось до отримання сертифікату готовності. Як бачимо, будівельники «Ріел» доклали усіх зусиль, щоб якнайшвидше закінчити будинки і передати їх майбутнім власникам. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «Ріел». У коментарях до відео пишіть свої запитання. Також ми вас радо чекаємо у наших відділах продажу. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі